Траурна панахида відбулась у храмі Преображення Господнього, що в Хортицькому районі Запоріжжя. Вшанувати пам'ять захисника прийшли його рідні, військові побратими, друзі, однокласники і вчителі навчального виховного комплексу «Запорозька Січ» та обласного ліцею «Захисник», де навчався Дмитро Батрак. Всі його любили, тому що це світла дитина, дуже добра, на яку можна було покластися, навіть, знаєте, в 6-му, і в 7-му, і в 8-му, в 9-му, в будь-якому класі. Тому що він, якщо давав своє слово, то він тримав його. І, мабуть, якби таких, як Діма, було багато, то, мабуть, сьогодні вже війна закінчилася. Дуже нам шкода, що його немає. Був справжній спортсмен. Спортсмен з українського рукопашу «Спас». Це повноконтактний вид спорту, бойове мистецтво, де треба характер, де треба наполегливість. От, завжди був відмінником навчання. Тобто у нього риси такі, якби противоположні, поєднувались. Він тут же спокійний, м'який, але на спортивній арені він боєць. По завершенні 9 класів Дмитро Батрак вступив до Запорізького ліцею «Захисник» із посиленою військово-спортивною підготовкою. Мріяв присвятити себе військовій справі. Було на кого рівнятися. Його дід Віктор Батрак тоді служив на сході України в зоні проведення антитерористичної операції, розповів керівник ліцею Руслан Кулька. Жахливий день, хоча світить сонце, але ми проважаємо останній путь нашого випускника – Дмитра. Дмитро поступив в ліцей у 2015 році. З ним я познайомився, як тільки повернувся із АТО. Одразу хлопець звернув на себе увагу відповідальним ставленням до навчання, до спорту. Дмитро був чемпіоном України по спортивним багатоборствам, по боям без правил. Мріяв поступити до Академії сухопутних військ, десантно-штурмового факультету, що й зробив. Одеську академію сухопутних військ Дмитро закінчив торік, також із відмінними показниками. А півроку тому, коли на Україну напала російська армія, фаховий військовий із перших днів був на передовій, розповів про онука Віктор Батрак. Сьогодні будемо хоронити мого самого любимого чоловіка. Первых дней он был в сумах, даже звонил, что даже чуть ли не прощался. Говорит, очень тяжелая обстановка. Потом оказался в Запорожской области. Тут и погиб. 5-го было день рождения, а 6-го он погиб. 22-річного лейтенанта Дмитра Батрака з військовими почестями поховали на цвинтарі Святого Миколая на Верхній Хортиці. У нього залишились мати, молодша сестра і наречена. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.